Майже 785 тисяч гривень – такі результати благодійної акції «До світло дня світлі вчинки». Гроші збирали для відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Минулого року дійсно були випадки, коли люди вже після завершення акції, після підведення підсумків, приходили у відділення і вносили певні пожертви. В нинішнього року якраз в скриньку люди клали ось такі, знаєте, значні купюри. Більшість коштів була покладена саме в скриньки. Про це свідчать результати підрахунку. На ці кошти закуплять медпрепарати цього року. На ліки чекає 151 дитина. Саме стільки їх на Сумщині з діагнозом рак. Первая позиция, самая дорогостоящая, это внутривенные иммуноглобулины. Мы планируем закупить хотя бы 15-20 флаконов австрийского иммуноглобулина «Октагам». И это уже требует 150-200 тысяч примерно. Стоимость была вот около 10 тысяч. Мы примерно 150 флаконов хотим хотя бы закупить им украинского иммуноглобулина, который можем применять для детей, которые с неонкологическими диагнозами, но при кровотечениях или аутоиммунных состояниях мы должны применить. Торік у рамках акції «До світло дня світлі вчинки» зібрали 681 тисячу гривень. За них теж купили ліки в онкогематологію. Це сьома акція за рахунком, яку провела наша телерадіокомпанія спільно з Українською православною церквою.